Вітаю, мої любі, з вами, як завжди, Тигролін, і нарешті довгоочікуване відео, а також сюжетне продовження нашого основного квесту у грі Starstable Online. Планую багато не говорити, а переходити безпосередньо до справи, але перед цим хочу подякувати усім друзям, які прийняли участь у озвученні цього ролику. Надіюсь, усі нас підтримують своєю вподобаючкою під цим роликом, коментарем. Це дуже приємно і мотивує продовжувати займатися цією справою. Ну, а ми починаємо. Хто ж це, як не мандрівниця? Відкривач намагнічених порожнеч, руйнівниця нафтових веж, сильна, рішуча, жорстка. Лінда зайнята справами, тож я вирішила, що треба розповісти друїдам про нещодавні події. Зачекай, нагадай, про що ти? Звичайно. Після трансформації Конкорда ми почали досліджувати різні таємниці – драконій, вихор хаосу, грімбо, наглядача за життям і так далі. Потім почався шторм. Темні вершники планували атакувати Велдейл за допомогою драконію, але ви, Зен, зупинили їх за допомогою порталу, що намагнічує порожнечу. Ваш портал затягнув усі бочки з драконіумом і скинув їх на нафтову платформу «Темне ядро», знищивши її. Наразі це все. Шкода, що інші не можуть бути тут, щоб побачити реакцію Авалона. Їм довелося поїхати, щоб розібратися з деякими реальними справами. Ходімо. Небесний путівник є, пилисел-шукач тіней є, сонцезахисний крем є. Ви їдете у відпустку? Куди збираєтесь? Духовні вершниці, ми все чекали, коли ви прийдете. У нас є новини. Ми перші. Нафтова платформа, ми, типу... Знищили її. О, ми знаємо. Це було справжнє досягнення. Можна сказати, що все пройшло на ура. Завдяки вашій хоробрості, всі тепер на нашому боці. Саме тому нам час вирушати. Ви залишаєте нас? Не назавжди, друже. Далекі околиці Йорвіка кличуть нас, щоб завершити книгу церемонії світла. Давним-давно копії розділів були розподілені між найбільш довіреними хранителями. Настав час їх зібрати. Отже, ми отримаємо книгу, а потім ми проведемо церемонію світла, щоб перемогти Гарнока, так? Майже, Алекс. Церемонія не дозволить Гарноку та темним вершникам досягти цілей. Йорік знову буде в безпеці. І таким чином розділ про битву з темними силами завершиться. Принаймні, до наступної духовних вершниць. Можливо, у вас є якісь запитання, перш ніж ми підемо? Де Фріп? Фріп десь відсутній. Це для нього звичайне діло. Але ми не проти. Ця мудра космічна білка бачить більше, ніж ми. Я уявляю, як він змінює часовий порядок, мандрує безмежною порожнечею в пошуках відповіді на питання, які ми зможемо сприйняти. Який стан справ з Ганнерком? Він не може дістатися до Йорвіка. Поки що. Але все, що потрібно, це щоб темні вершники взяли гору і звільнили його, хоча б частково. І Йорвіку буде не солодко. Є новини про четвертого темного вершника? Ми не впевнені. Білки шпигуна повідомляють про відсутність темних аномалій. Крім того, ранішні камені вимірюють позитивний потік енергії Ейден. Наче з природи Йорвіка було знято взаємодії отрут. У мене більше немає запитань. Добре. Тоді нам час вирушати. Будьте напоготові, продовжуйте тренуватися. Підіть у похід, поїжте зефір. Але найголовніше, ви повинні триматися разом, бо від цього залежить доля нашого світу. До нових зустрічей, духовні вершниці. Друїди і Фріп покинули Велдейл? Це дивно.
Ми повинні прислухатися до їхньої поради. Давай зберемось з іншими і підемо тренуватися. А потім знайдемо багаття і посмажимо зефір. Зачекай, мені пише Майя. Їй потрібна наша допомога. Щось про загублену дитину біля Гріндейлу. Вона каже, що знає нас. Це не та дівчинка Медісон з Південного Копита, так? Що скажеш? Якщо ми не можемо врятувати світ від Гарнука, то принаймні можемо допомогти загубленій дитині. Ось що означає бути духовними вершниками. Ух, я сподівалася на більш епічну пригоду. Потиснути плечима. Легше, хлопче. Мандрівниця, ти це бачила? Ось ще. Не можу сказати, що це найдивніше, з чим я зіштовхнулась. Це вони нас переслідують? Чи ми переслідуємо їх? Якщо чесно, мені моторошно. Не втрачай пильності, гаразд? Мені знову написала Майя. Вони на соняшниковому полі неподалік. Я знаю це поле. Швидше, поїхали! Нарешті! Бачиш, дівчинко, я ж казала, що вони прийдуть. Буху, ти маєш мені допомогти. Я загублена маленька дівчинка, зовсім одна у цьому великому, страшному світі. Ми тебе знаємо. Допоможіть мені, духовні вершниці, ну ж бо, покажіть свою блискавку. То ні. Що ти? Я зустрічав це раніше, в іншій формі. У мене було багато імен і форм до того, як мене залишили гнити в межах Брамблтоїну. Так сумно. Застрягла так надовго. Чекай. Але це дало мені час подумати, хто я насправді. Я хаос, розбрат, ворожнеча. Ні, ти... Я знаю, що ти хочеш сказати, ти просто дитина. Це та сама помилка, яку зробили інші, коли зрубали мене з того дерева. Не може такого бути. Як вам ім'я Еріса? Занадто мило? Відповідайте мені, духовні вершниці. Відповідайте своєму заклятому ворогу. Біжи, Майя! Ні! Будь ласка, Ейден, тільки не знову! Тільки не знову! Алекс! О, я знаю трюки, які старіші за цей острів. Ти ж не боїшся, правда? Це вона! Це погано. Дуже-дуже погано. Якщо темні вершники об'єднаються, вони відновлять Гарнука в цьому світі. Ми балансуємо на межі катастрофи. Їдь, мандрівниця, не втрачай її з поля зору.
цей портал приведе мене до Еріси. А я все думав, коли ж ти з'явишся. Куди вона пішла? Це не твоя справа. Коли я допоміг вам врятувати мого онука, це було для моєї вигоди, а не для вашої. Напевно, ви думаєте, що зруйнувавши нашу базу, ви маєте перевагу. Як же ви помиляєтесь? Я зроблю так, щоб Гарнок переміг, не зважаючи на ціну. Де вона зараз? Ми гналися за цим маленьким виродком через весь цей проклятий острів. Я втратила інтерес до неї та її ляльок. Не люблю, коли на мене нападають. Але ж вони просто хотіли погратися. Еріса, не роби нічого поспішного. Ми повинні підготуватися перед виконанням плану. Ні, я чекала досить довго, цілу вічність пов'язану з корінням дерева. Чекала, завжди чекала. Вона була на волі 5 хвилин, а я вже готова замкнути її назад. Молодець, що підкралась до нас. Хоча ні. Ацербус вже попередив мене про вашу присутність. Чи справді розумно прийти сюди? Залишайся, якщо хочеш. На свій страх і ризик. Я тут, щоб зупинити цей світ. Що ви робите? Ви ж знаєте, що вона небезпечна? Що ви робите? Духовна вершниця. Зовсім одна. Жалюгідне видовище. Що ж, прощавайся зі своїм життям. Я зроблю це з честю. Ні, вони можуть знадобитися в майбутньому. Прийти сюди було дуже хоробрим або дуже дурним вчинком. Гадаю, ти скоро дізнаєшся. Пограли й досить, дрібна зараза. О, ви просто жахливі, подружки мої. Мені потрібен новий друг. Я приведу його. Про що вона говорить, Санде? Темні вершники, шикуйтеся. Гарно усе це передбачив. Дивись, як все руйнується. Сонце епохи Ейден сідає, щоб ніколи більше не зійти. Ох, але я... Що? Де я? Командире! Дарко, ласкаво просимо назад у це царство. Де ця малеча Клаудміл? Тільки-но була тут. Що тут відбувається? Минув час з моменту твого вигнання друїдом Елізабет. Ми все пояснюємо. Хто це? Зачекайте. Наш втрачений 4-й вершник. Так, вона була тією, хто повернув тебе з царства хаосу. Ти нічого не хочеш мені сказати? Дитина, це та форма, яку ти обираєш. Смієшся? Я врятувала тебе, і це твоя відповідь? З незапам'ятних часів я була ув'язнена, самотня, страждаючи в холоді. І замість того, щоб врятувати мене, ти витрачав час на ігри з духовними вершницями. Я через тебе страждала. Я бачила це, я бачила все за допомогою дерев, бачила все, що ви робили, щоб тримати мене в ув'язненні. За що?
Чому? Треба зупинити її! Вона його знищить! Вона не сповна розуму, здичавіла, встигла. Вона ідеальна проти отрути від духовних вершниць. З нею буде важко працювати, так. Але ніщо не заважає нам прийти до фінальної стадії нашого плану. Нарешті Гарнок буде вільний. Звільнений, щоб впустити свою темряву на світ. Щоб знищити духовних вершниць. Раз і назавжди. Ох! Не думай, що я забув про тебе, вершниця. Дарко повернувся. Темні часи настали. Ти і справді ще й досі духовна вершниця, бо схоже, що ти зовсім самотня. Моє видіння стає реальністю. Ну а на цьому все. Чекаємо наступних оновлень. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!